Улюблена книгарня за новою адресою. 30 липня відбулося урочисте відкриття одного з найстаріших книжкових магазинів Черкас – будинку книги. У центрі міста він пропрацював 26 років. Через захоплення приміщення одним з акціонерів книгарні скарбниця друкованого слова переїхала на вулицю Енгельса. Літературу за смаком у оновленому магазині вибирали і кореспонденти «Віка новин». Одна книгарня на кожні 2000 населення. Такий європейський стандарт. В Україні він офіційно в 27, а реально в 50 разів менший. А ще у середньому 85% видань написані мовою сусідньої держави. А ще майже половина населення взагалі не читають книжок. Тож поява великого книжкового магазину – справді подія. Адже для того, щоб читали, на думку відомого українського видавця Леоніда Фінкельштейна, є проста тріада. Перше – книжки в хаті. Тобто, коли купують дві книжкові шафи, а не два телевізори. Один для футболу, другий для мильних опер. Друге – батьки з книжками. І третє – книгарня під боком. На відкриття добре відомого черкасцям будинку книги за новою адресою завітали як нові, так і постійні покупці. Для себе я зрозумів, що тут найбільший вибір літератури. Взагалі в різних галузях людської діяльності. У мене, наприклад, дівчинка вчиться на художника, на дизайнера, то тут дуже багато літератури з мистецтва. Ну, мене особисто цікавить література теж такого напрямку, а також все, що зв'язано з людиною, тобто світ людини. До книгарні, де успішно продається власний бестселер, завітав письменник Володимир Єрьоменко. На його думку, сьогодні в місті гарні книгарні, на пальцях однієї руки можна полічити. Що стосується книжних магазинів, то їх, звісно, мало. По крайней мере, вот я знаю эти магазины, скажем, Дом книги и магазин книжный на Свиточ, на Бады Вишневецкого. Ну, это, я бы сказал, такие магазины, которые пользуются известностью в Черкасах. Ну, есть еще магазины, но хотелось бы побольше вот именно таких вот обширных. Любая информация, которая идет там по телевидению или в интернете, она не заменит книгу. Книга – это документ. Документ. Вот он есть в руках. Доки в залі відвідувачі роздивляються асортимент, приціняються і купують, на вулиці триває свято відкриття. Для книголюбів – конкурси із запитаннями про джерела знань. Питання наступне. Найбільша книга в світі важить. Виявляється, важить цей шедевр без малого 500 кілограмів. Знайкам – подарунки, звичайно, книги. Дітлахам – веселі забави та яскраві книжки. Директор магазину радіє. Каже, програвши, магазин також і виграв. Столько позитива, когда мы сюда перешли, хотя, в принципе, мы проиграли. Нас вышвырнули из нашего помещения. У нас есть свидетельство о собственности на то помещение. А сегодня вот люди приходят и говорят, да вы победители. Понимаете, вот потому что магазин не хуже, а лучше. Жінка розповідає про сучасні уподобання читачів. Удивительно, но люди стали больше читать классику. Еще несколько лет назад люди вот читали вот эту литературу как однодневки. Какие-то вот эти дешевые романчики и детективчики. На сегодня востребована классика. И зарубежная, и украинская классика. Вот. Очень много, очень большим спросом пользуется литература по психологии, юридическая литература. Фонд магазину налічує 50 тисяч назв книжок. Це література на будь-який смак. Серед тематичних відділів вирізняються стележі з атласами, картами, путівниками. Крім того, за наявністю літератури для вивчення іноземних мов, книгарня є одним з найбільших магазинів не лише в місті, а й в Україні. Тут на полицях можна побачити посібники та словники для опанування більше 70 мов – персидської, хорватської, словенської, латинської, турецької, навіть хінді та циганської. Ірина Гришко, Владислав Тягун, «Віка новини».